Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми з вами продовжуємо історію Едіт. Минулого разу ми з вами заглянули у щоденник Молі, а зараз ми пробираємося у кімнату Еді. Еді – це наша прабабуся чи прапрабабуся? Давайте роздивлятися. Так, це я сюди залізла. Це дуже близько, нічого не видно. Louis died a week before we left, but Edie had already started to memorialize him. Отак от, за тиждень до від'їзду. Це ж треба таке. Вони все кинули, розумієте? Вони так швидко звідсіля тікали. Але ж вона не боїться. Я оце сиділа така і думала. У мене всі загинули. Усі мої родичі. Я 17-річна дівчинка. І якщо, так подивитися, то здається, що навіть вагітна. Може, тому вона і не бігає швидко. І в мене таке відчуття, що чоловік також загинув, тому що у неї цей амулет з обручкою. І вона сюди приїхала. Тобто вони звідсіля тікали, всі загинули, вона одна, вагітна. Ще раз подивимося, вона точно вагітна. Я не бачу іншого пояснення. І вона сюди сама приїхала. Edie knit me a new pair of gloves every year, just in time to replace the old ones. Бачите, як в неї тут було гарно? Можна було посидіти, пов'язати, можна було щось подивитися, помалювати. Стільки головних уборів. А це ж, мабуть, Моллі, Барбара. Бачите? Це усе дерево роду. Her room was like a museum. Та є таке, наче музей. Що ти збираєшся робити? Я ще не роздивилася усієї кімнати. Я не знаю, що буде тригером для того, щоб щось почалося. Сюди я не можу зазирнути. Давайте подивимося, що з цієї сторони написано. Що це таке? Edie gave a big interview about a mole man living under the Finch house. My mom was furious. Що за людина, крот? Цікаво. Так, а це що? I hadn't thought of myself as Edith Jr. for a long, long time. Едіт молодша, ну так. Тобто її назвали на честь бабусі, прабабусі. Чи прапрабабусі, господи. Що дуже, дуже велике дерево. Це, звісно, тут усього. А це що? When Edie told people Sven was killed by a dragon, she could also have said he was building a dragon-shaped slide that collapsed. She could have, but she didn't. Отак от. Це ж треба.
Так. А що тут було ще тільки що? One summer, they evacuated the island, but Edie refused to go. For a few weeks, she was a celebrity. Тобто це ще й острів. Так, добре. Even in her 90s, sometimes Edie seemed a lot younger than my mother. Як у них усе цікаво. І будиночок, звісно, в них, ну, файний будиночок. Файний будиночок. For 500 years, the Finches have been famous throughout Norway for their fortune and misfortune. Норвегія, статки, добре. І нещастя. Ну, а вже ж, якщо уся сім'я загинула, ну, то зрозуміло. Odin Finch buries the latest victims of the family curse, his wife Ingeborg and their newborn son, Johan. Отак от. Одін. Дружина і син. Мені здається, їх немає на дереві, є тільки Одін. Ну, бо то, мабуть, було дуже давно. Отак от. On January 7th, 1937, he set sail with his family and his house, hoping to leave the curse behind. Угу. Ви розумієте? Можна було взяти будинок і перевести його. But 40-foot waves off the coast of Washington send the house and Odin to the bottom of the sea. Ого. О, це так. Для мене це щось дуже цікаве. Мені здається, що я десь бачила, що будинки можна так підіймати, якось їх перевозити чи переправляти, але все одно це виглядає щось дивне-дивне. Odin's daughter Edie, with husband Sven and baby Molly, step ashore on their new home, Orcas Island. Острів Косатка. Отак от. Еді, Свен і Молі. Молі це якраз та дівчина. Чи ми не були у Молі? Ні, ми були ж у Молі тільки що. А це Еді і Свен. Так, добре. Odin Finch is the first to be buried in the new family cemetery. Угу. Цікаво як. His daughter Edie is already dreaming of a new Finch house. Знайома місцевість. Ми були біля цього каміна. Отак от. Ні, ну це цікаво. Цікава історія тут дійсно цікава. Історії дуже багато. Whatever's wrong with this family, it goes back a long ways. Отак от. Ну, добренько. Все, закриваємо книжечку. Дякую. Отака історія Одіна. Так. Так все в них почалося. Так, ну, мені здається, тут більше нічого немає. Добре. Давай дивитися, що далі. The only trace Grandpa Sam's first wife Kay left on the house was the pink bathroom. It was a pretty big trace. Отака рожева ванна. О.
Отакої. Ну, я розумію. Це не так просто. О. Ще один. Нічого такого не бачу. Трошки нічого не бачу, але... Так, давайте. А що, і цей можна відкрити? By Sven and Edith Finch. There's a secret in this bathroom. Яка ж таємниця? It's in the last place you would look. Десь, куди б я It не isn't in the подивилася. cupboard. Так. It's hidden in this book. А. Ні, ну то зрозуміло. Це полізла. Боже, та тут же зовсім немає місця. Люди добрі. Sven gave Sam an old camera he'd refurbished. He never put it down. Так, давайте дивитися. Так. Всі загинули, це ж треба. Die. Це ж треба. О. Так, а що тут? Так, дайте мені ще подивитися. Ні, ну жили вони, звісно, дуже файно. Цікаво, звідки в них гроші були. Так, добре, тут я більш нічого не бачу. Давайте підемо. Ну як підемо? Ой. Навколішки, оце. Повзати туди-сюди. Ой. Опа. Дитяча кімната. Ще одна. Сем. А це хто? А це Келвін. Сем і Келвін. Я так розумію, що Келвін перший загинув. Так, можна мені подивитися? Сем і Келвін. 61-й і 83-й. Бачите, Молі, Барбара, Келвін і Сем, мабуть, це все одна сім'я. Вся сім'я Еді і Свена, я так розумію. Тобто Одін загинув, його дружина і наймолодша дитина загинули. Вони намагалися переїхати. Загинув Одін, а Еді з Молі і Свеном заселилися тут. Молі у них загинула, ну, майже. Ага. Спочатку народилася Барбара, потім загинула Молі. І ще двоє синів. І Келвін також. А, Барбара загинула в 60-му, Келвін у 61-му. Отак от. І тільки Сем залишився. А Волтер... Це хто Волтер такий? Це по якій лінії? Так, добре. Поки що не зовсім все зрозуміло, але вже більш-менш
Дерево I knew стає. Grandpa Sam had a twin. Мгм. Брати-близнюки. And that he never talked about him. Дивіться, як вони мене красиво зазивають туди, да? Значить, тут усе космічне, а там усе військово. I guess my grandpa didn't like history any more than my mom did. Ніхто в них історію не робив, я так не любив. Ну, вже ж, якщо всі гинуть, то не дуже приємно. Бачите, який свічок. How I Want to Remember My Brother by Sam Finch. The thing I remember is that when he made up his mind, that was it. Що, я можу тут покататися? My brother said he'd die before he ate another mushroom. And he did. At Barbara's funeral, we swore we'd never be afraid again. And he wasn't. I think Calvin always wanted to fly. Sam! Calvin! Dinner's ready! Coming! But that day, he finally made up his mind to do it. А що? I told him going around was impossible. Maybe if I hadn't said that, Calvin! I'm not gonna tell you again! maybe if the wind hadn't picked up, then maybe he'd still be here. But I doubt it. I think he'd already made up his mind. That's what I want to remember about my brother. Ауч. The day he made up his mind to fly. And he did. Це ж треба. Calvin's story felt strangely familiar. When I was younger, I remember trying to do the exact same thing. Цікаво, чи я можу там зробити щось інше, крім цього? Хвилиночку. А де я? А я не можу, так? Один раз зайшов, вийшов і все. А що за звуки? Це була дуже швидка After історія. the funeral, Edie roped off Calvin's half of the room. Так от. Ну, навіщо це було робити? Я не знаю. Якісь вони усі дуже дивні. Навіщо Mom було said їх? Grandpa Sam enlisted at 18 and never set foot in the room again. Отак от. Така історія. Це ж треба. О, серйозно? Цей будинок просто одна велика головоломка. Цікаво, хто це зробив і для кого?
The passages were a pretty tight fit. They'd obviously been built for smaller hands and bellies. Для менших рук і животів. Так, ти товста. Тому що вагітна, це ми вже зрозуміли. Так, а що, я можу і сюди? А там що? А куди мені спочатку? Так, ну добре, давайте спочатку сюди. Де це я? Ага, це я вийшла тут. А навіщо? Growing up, I always thought of Barbara as a child star. Барбара. Платтячко. Праска. Так. А це я, мабуть, туди залізу. Ой. Це валяється попкорн чи що? Що вони так і залишили це все? І не поприбирали? I never thought about how hard it must have been for her afterwards. Як їй було важко. Угу. Of all the stories people wrote about Barbara's death, I'm surprised Edie saved this one. Old Jack here with another ghastly tale inspired by America's most unfortunate family. I'm calling it The Surprise Ending of Barbara Finch. Ой-ой. As a child star, Barbara was famous for her scream. Now at 16, she was all washed up. A has-been. But in a lucky break, she'd been asked to perform her signature scream at a local convention for monster movie fans. It was just the boost her career needed. Unfortunately, her scream hadn't aged well. Getting better. I think you just need the right motivation. Her biggest fan and current boyfriend, Rick, was about to demonstrate when... Now that was a great scream. It was Barbara's father, Sven. He'd slipped into a table saw and had to be rushed to the emergency room. So Barbara got stuck babysitting her youngest brother, Walter. Her convention comeback was cancelled. Okay, I'm hearing frustration, but I'm not hearing terror. What if I tried... A gang of hoodlums in Halloween masks have been terrorizing Orcas Island tonight. Police are urging residents to... That came from the basement. You're right! Also, I loved your delivery on that. Why is your basement door locked? Because my dad likes making puzzles and secret passages. There's a key hidden in the music box. The secret is to keep winding and winding until finally the key pops out. Thanks, babe. I'll be back in a sec. 20 minutes later, Rick hadn't returned. So Barbara went to look for him, right on cue. She reached for the music box.
And as she wound the key, she listened for Rick, but the house was silent. She found Rick's crutch and imagined the worst. Ой-ой. Вже який жах. The gang's leader is the infamous Hookman killer, Dr. Carl Hamill, who impaled and then ate his family 10 years ago tonight. Це ж треба таке. Ой, щось стрьомно мені. The old fridge rattled and grew still. Oh dear! Oh! Rick? Barb, relax. I was just trying to scare you to help you find your scream. Well, I'm not scared, Rick. I'm furious. Then act furious. All I'm getting from you now is that you're hurt and confused and you're... She threw him out, but she kept a little something to remember him by. Barb, have you seen my other crutch? And she was still holding it when she fell asleep watching the late picture show. Hours later... Barbara! Walter, what's going on up there? Ah! Okay, I'm coming up, but if this is a trick, you're dead, Walter. Ой-ой. Ой-ой. А мені куди? Walter, are you there? Walter had vanished, but his bedside radio was still on. Orcas Island police describe the man as 6 feet tall, with a steel hook for a hand. Residents are urged to lock all doors and windows and notify the police of any suspicious activity. Barbara turned, saw the hook man, and was speechless. He was quite smashing. And where he was, he couldn't get enough of Barbara. Okay, Barbara, there's gotta be another way out of here. Жесть. That night, she played her part beautifully. She thought about abandoning Walter, but just couldn't do it. Де ж Волтер? Де ж Волтер? Molly's door hadn't been opened in years. The
hinges groan. He wasn't moving, but she sensed the story might not be over yet. Капець, звісно, так от жити у великому будинку, де нікого немає поруч. І ось така халепа. Отак от. The hookman had vanished. She listened for his breathing, but all she heard was... Боже, яка жесть. Someone at the door was dying to speak to young Barbara. At the door, she heard whispering. It was coming from inside the house. Oh dear. The monsters had come to surprise her. For Barbara, it was a dream come true. Then she saw what kind of monsters they were, and she realized what was about to happen. She was going to be famous. And with her final breath, Barbara Finch gave the performance of her life. I wasn't there myself, but I hear Barbara was magnificent. Poor girl. She had a taste for stardom. But unfortunately, so did her fans. Of course, the police blamed it all on poor Rick, who disappeared the same night. And little Walter? Hiding under his bed the whole time. He took it all pretty hard, but that's another story. As for Barbara, tucked inside the music box was all they ever found of her. Her ear. Now that's what I call a real eerie tale. Це так жесть. Капець. Edie told me ніколи. all Barbara wanted was to be remembered, as absurd as that comic was. Maybe what Edie saw was a happy ending. Я не знаю, що це за хеппі-ендинг такий. Так. Угу. Волтер то єдиний, хто вижив. Я так розумію. О. Жесть яка. Що за звуки? Що там за звуки? Що скрипить? Лякають мене. Молі, Барбара, Келвін, Сем. Ну, Сем також, добре. Сем. Ой, яка цікава історія, звісно, у них. Так і що з нею сталося? Що ж з нею сталося? Я так розумію, що вже ж вони нам нічого більше не будуть розповідати і показувати. Оце як історія є, так і є. Незрозуміло. Хоча, може, хто знає, може оце прокляття вони якось там і покажуть нам. Якось. Жесть, оце, звісно. Ой, стрьомно мені так стало. Від цієї історії я аж прямо
Аж дух перехопило. Ой, ой, стрьомно це все, я вам так скажу. І це дійсно стрьомно. Отака історія. Ну що ж, дякую за перегляд, дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Буду чекати вас у себе в телеграм-каналі. Приєднуйтесь до мене на Патреоні. І до зустрічі у наступній серії.